Навколо світу 77. Британка Джоан Сократ стала найстаршою людиною, яка обігнула земну кулю на яхті сама і без зупинок. У мандрівку вона вирушила з Канади і туди ж повернулася. Плавання тривало 330 днів. За цей час вітер пошматував вітрила та пошкодив радіолокатори. Кілька сонячних батарей хвилями змило в море. Утім, здолавши всі труднощі, Джоан таки побила власний рекорд. Минулого разу таку саму успішну навколосвітню подорож вона здійснила в дещо молодшому віці. Тоді їй був 71 рік.